А 103 призовники Сумщини готуються до відправлення в армію. Поїдуть до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Детальніше розповість моя колега Маргарита Сахно. Владиславу 20 років. Хлопець з дитинства мріяв піти в армію. У мене такі принципи, що в армію повинен піти кожен мужик. Якщо ти не ходив в армію, то ти не маєш права називатися мужчиною. Тому що мужчина – це не просто слово, це асоціація з такими словами, як «защитник», там, «кормілець». І споконвіков мужчини добували пищу, захищали свою сім'ю. Андрій же змінив свої погляди щодо служби в армії після початку війни на Сході. Завтра нас планують відправити в учбову частину, де нас будуть десь приблизно місяць навчати основам служіння військової служби. Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина, який досягнув віку, призовного віку, служити батьківщині. Пан Павло віддав військовій службі більше 30 років. Зараз він голова ветеранів Другої світової війни. Поділився досвідом з призовниками. Не забудьте слово «не хочу», «не буду». Все, викидуйте це з голови. Все, там є устави. И по уставу действуйте. Если какие-то будут нарушения по отношению к вам, вы всегда письменно пишите по команде рапорт. Сьогодні було 100 юнаків, які поповнять ряди. Перше – це роти почесної варти, також це 101-ша бригада охорони, яка безпосередньо здійснює охорону Генерального штабу та Міністерства оборони України. І будуть відправлені призовники до Національної гвардії України, які пройдуть підготовку в місті Харкові, після чого будуть розподілені до різних військових частин. Загалом восени відправитись на службу повинні 390 призовників. Також 102 особи на даний час прийняті на військову службу за контрактом. Маргарита Сахно, Сергій Сурков, на часі новини.